Всім доброго ранку. Ой, я великий, мабуть, там, да? Оце штрих. 5:30 ранку, я раніше, а він іде собі посеред дороги. Зате просто подивіться, яка неймовірна краса. Півень кукурікає. Але вуха трішки холодно вже, морозить. Одягнув капюшончик. На годиннику 6:06. Я все ще йду. Направляюся в АТБ за смаколиками. Ну і до місця, де я буду мешкати. І що? Я в легендарному АТБ. Тема ранку. Чи скільки там. Скуповуюсь, обираю щось смачненьке, по очам видно, що я вже засинаю. Але останній момент, останній мув. Я просто кайфую. Балдю і ловлю. Ще й луну видно. Кайфую, балдю і ловлю сонячне проміння. І направляюся. Зараз буду відсипатися трішки. Бо не треба. Ми приїхали не спать. Не спать.